Іван Васильович змінює професію. Це не назва фільму, а реалії сьогодення. Пану Івану вже 59 років, і цьогоріч він став студентом Ужгородського національного університету. Освоює фах програміста. Це друга освіта чоловіка. Перший фах – радіофізика та електроніка – здобув у 76-му році. Нещодавно чоловік став на облік у центр зайнятості, де йому запропонували здобути інший, більш престижний фах. Іван Васильович не відмовився, пішов складати іспити. Викладачам було маленько смішно, що не повірили, що я в такі роки вирішив поступити до вузу. В мене залишилося кілька місяців до пенсії, а до закінчення вузу цілих 2 роки. За 2 роки чоловік отримає диплом спеціаліста інженерно-технічного факультету. Попереду заочне навчання і десятки іспитів. Однак втратити шанс безкоштовно вчитися чоловік просто не міг. Каже, досконале вивчення комп'ютера дасть йому можливість знайти добре оплачувану роботу. Щоб міг краще влаштуватися в сьогоднішньому світі, на роботу, якщо вдасться. І взагалі я люблю держати руку на пульсі життя. Оскільки як користувач комп'ютерів я доволі високого рівня, але я би хотів вивчити комп'ютер більш досконало і глибоко. Вміти налаштовувати нові програми і таке інше. Для перекваліфікації і здобуття освіти центр зайнятості вручає ваучер на певну суму. Цьогоріч це майже 11,5 тисяч гривень. Цього достатньо навіть для навчання у виші. З початку року такими ваучерами вже скористалися 226 закарпатців. Людина вибирає собі ту чи іншу професію, отримувала цю бумажку і йде в навчальний заклад. Навчальний заклад її приймає на навчання, вона вчиться і із коштів загальнообов'язкового державного страхування на час на період безробіття із цього нашого фонду, з коштів фонду, сплачується навчальному закладу за те, що він, людина там навчається. Таким чином, центри зайнятості намагаються підтримати конкурентну спроможність старших людей на сучасному ринку праці. Відтак і забезпечити робочим місцем якомога більшу кількість населення. Дух цього закону – це якнайшвидше допомогти людині знайти роботу. Якнайшвидше органам місцевої влади зробити найбільше ефективних нових робочих місць. Якнайшвидше допомогти людям мати нормальну роботу, любиму роботу і отримати пристойну зарплату. Право на одержання такого ваучера одноразово мають особи віком від 45 років і ті, хто ще не досяг пенсійного віку. Серед професій, які найчастіше обирають, це землевпорядкування, міське будівництво та інженерія програмного забезпечення.